Около 10 вечера на гвардейцев Широнинцев 22-летний велосипедист не разминулся сразу с двумя автомобилями. Сначала он столкнулся с ехавшей навстречу «Хондой», после чего упал под колеса «Рено». Внаслідок даної пригоди велосипедист отримав травми, закриту черепну мозкову, струс головного мозку та забиття правої ноги. Був доправлений до медичного закладу для обстеження. Водії двох автомобілів отримали стрес після надання медичної допомоги, від госпіталізації відмовились. Этим же вечером на героев труда под колеса Kia попал 9-летний мальчик. У ребенка ушибы и перелом ноги. Несколькими часами ранее на Валентиновской «Газель» сбила 64-летнюю женщину. У пострадавшей переломы ног. В связи с обещанными синоптиками дождями полиция просит быть внимательнее и водителей, и пешеходов. Не секрет, что достаточно, скажем так, велика кількість дорожньо-транспортних пригод трапляється саме з вини пішоходів. Іноді пішоходи, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння, неуважні, переходять проїжджу частину в невстановлених, як правило, місцях. Саме тому трапляються такі дорожньо-транспортні пригоди. Щодо водіїв, необхідно передбачати завжди можливе появлення на проїжджій частині пішоходів або інших транспортних засобів, тому швидкісний режим при погіршенні погодних умов бажано знижувати до мінімума. По невеселой статистике управления превентивной деятельности, с ухудшением погодных условий количество аварий с участием пешеходов возрастает. Галина Шподарева, Олег Мартынюк, агентство телевидения «Новости».